Ми запрошуємо усіх подолян та гостей нашого краю долучитися до акції, яка буде включати у себе безкоштовні екскурсії залами музею. Це як наші, де демонструється, експонується постійна наша експозиція, а також зали, у яких є тимчасові виставки. Наразі це виставка творів народної художниці України Марії Примаченко, вона і приурочена до цих свят, а також Сергій Параджанов «Імпресія дотику». Ми запропонуємо долучитися до мистецьких практик, власне, долучитися до розмальовок, такі розмальовки за творами Марії Примаченко. Дітки дуже люблять розмальовувати гіпсові фігурки, ми вже практикуємо такі мистецькі практики вже давно і переконалися, що вони мають успіх. І також запропонуємо діткам переглянути мультфільми, які створені на основі творів мистецтва. Зокрема, це буде мультфільм «Свято», який створений за мотивами творів Марії Примаченко.